Я особисто інспектував і інфекційну лікарню в тому числі. Можу сказати, що вона забезпечена всім необхідним. Є в наявності необхідна кількість боксованих відділень, на відповідну кількість ліжко-місць. Є засоби захисту, які зараз використовуються, і таким чином, навіть за умови, якщо зазначена особа або вона йде, як у нас буде підтверджений, цей коронавірус не буде мати жодної можливості для розповсюдження саме від цієї особи. Стан хворого на сьогодні покращився. В нього вже немає високої температури, в нього підвищився апетит, настрій. Ще є явище дихальної недостатності, він на кисневій терапії. Получає все необхідне, противірусну терапію, антибіотикотерапію, кисневу терапію, за ним наглядають. Ми додатково отримали біоматеріал з Хмельницької інфекційної лікарні і сьогодні ночі відправили до Києва. В 8 годин ранку матеріал був доставлений до вірусологічної референс-лабораторії державної установи «Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України». За контактами встановлюється медичне спостереження, ці контакти були передані до медичної мережі. Визначені госпітальні бази, як основна центральна Хмельницька інфекційна лікарня, так і в кожному районі, в центральних районних лікарнях. От визначені також бригади екстреної, визначені та підготовлені бригади екстреної медичної допомоги для транспортування таких хворих. Алгоритми дій медичного персоналу на такі випадки відпрацьовані на всіх етапах.